Чорний день для російської авіації. Мінус щонайменше 4 одиниці техніки. Війна по-справжньому повернулася на російську територію. Це перше. І друге, що їхня зброя не така вже аналогомнітна, як вони про це все розповідають весь цей час на весь світ. Зброю ми ж не дарма отримуємо, правильно? Ми ж маємо все ж таки довести до кінця цю війну. І Росія буде платити по своїх рахунках обов'язково. Такого літакопаду на Росії не було вже понад рік. Авіатрощі одна за одною сталися у суботу близько опівдня. Усі падіння у Брянській області, звідки регулярно окупанти обстрілювали наші північні регіони. Ударна група авіаційна здійснювала атаку України з півночі, з Брянської області. Вони це роблять щодня, фактично. Роблять це щодня. Здійснювали ці удари керованими авіабомбами. Там вже і мова про третій гелікоптер йде, тому 5 загалом, мабуть. Ну от, власне, нарвались на якісь неприємності. Хотіли бомбити наших мирних людей, наші мирні регіони. Згідно з даними, які офіційно публікують у РФ, у небі над Брянщиною були збиті два гвинтокрили Мі-8 та пара літаків Су-34 і Су-35. Росіяни виконували удар крилатими ракетами. Для цього в них вилетів бомбардувальник Су-34 з двома такими бомбами, який супроводжував, ескортував винищувач Су-35. Для того, щоб подолати нашу протиповітряну оборону, вони залучили спеціалізований гелікоптер радіоелектронної боротьби Мі-8. Втрати серед особового складу чималі, пишуть кремлівські телеграм-канали. У місті Клинці під час аварії вертольота Мі-8 загинули троє членів екіпажу. В Унецькому районі під час падіння другого вертольоту загинули ще троє. У селі Нижня мінус двоє пілотів винищувача бомбардувальника Су-34. А в селі Сурецький Муравей загинув пілот Су-35. І коли це починається в них, вони задають питання, а нас то за що? Як це так? У Брянській області збивають літаки. То я їм скажу так, дивіться, нема ніякої війни у вас там, а у вас там починається контр-СВО. І воно буде тільки збільшувати обсяги, і ви будете вбивати один одного достатньо інтенсивно. Що ж сталося з бойовою авіацією ворога? Офіційно Росія про версії авіатрощ нічого не заявляла. У перші години шукали диверсантів, але на цьому все. Працювала або російська протиповітряна оборона, про що зараз кажуть всі російські пабліки військові, або все ж таки, є такий невеличкий варіант, що це наш якийсь зенітно-ракетний комплекс, який знаходився поблизу зони ураження. Але останнє дуже маловірогідно. Українська сторона теж офіційних заяв про причетність до літакопада не робила. Хоча у повітряних силах кажуть, що це могла бути робота саме російської ППО. Вони це визнали, вже навіть є там аналіз, хто винуватий, кого вони збираються за це звільняти, наказувати, за цей бардак, який відбувається. Приємно читати такі новини від ворога. Крім втрати техніки і 9 ворожих росармійців, вчорашній літакопад – суттєвий удар по Росії, яка позиціонує себе як виробник якісної техніки. Дуже хороша початкова ласточка, бо за один день 4 машини на власній території – це колосальна іміджева втрата для росіян. Не забуваємо, вони все таки досі ще залишаються великим виробником зброї. І от черговий отакий невеличкий колапс, така невеличка катастрофа – це надпотужний удар по ним як по виробнику якісної зброї. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.